Світовий банк впроваджує в Україні проєкт «Поліпшення охорони здоров'я на службі у людей». Серед 8 областей країни фінансувати покращення якості надання медичних послуг будуть і на Рівненщині. Зокрема, в нашому регіоні реалізовуватимуть проєкт підвищення ефективності лікування та профілактики хвороб систем кровообігу на період з 2015 по 2020 роки. Ми вирішили також зосередити свою увагу на серцево-судинних захворювань, тому що це основна причина смертності в області. Більшість грошей Світового банку підуть на переоснащення сільських амбулаторій. Коли трапляється біда з людиною, інфаркт міокарда, то потрібно дуже швидко відреагувати, від цього залежить життя цієї людини. Тому ми будемо робити основу так же само на сільській амбулаторії, де буде переобладнання, будуть обучені фахівці, буде докуплено обладнання, і ми зможемо надавати цю послугу дуже швидко і на місцях. І це врятує дуже багато життя. Також буде створено серцево-судинний центр в обласній клінічній лікарні. Владислава Стецюк, Вікторія Бондар, Роман Шикунець. Випуск новин.